перетворився. Українські журналісти виступили з відеозверненням на підтримку блогера Нарімана Мамедемінова, заарештованого за його журналістську діяльність в окупованому Криму. Ініціатором виступила журналістка Олександра Єфіменко. На підтримку Мамедемінова виступили ведучі українських телеканалів та радіо. Відеозвернення розмістили у соціальних мережах. Пропаганду тероризму, будь-яка інформація тепер в Криму може потрапляти. Будь-що, що не подобається російській владі. Я просто з таким хвилюванням очікую, коли в пропаганді будуть звинувачувати адвокатів, коли закриють рота всім, хто каже про ті злочини, які відбуваються в Криму. Справа проти Нарімана Мамедемінова – це справа про закриття рота і більше нічого. Я призываю международные журналистские организации, все правозащитные организации и любые международные структуры признать людей, которые занимаются так называемой гражданской журналистикой из Крыма, признать их журналистами, защищать наравне со всеми журналистами, потому что их работа ничем не отличается от моей, но она сейчас гораздо более тяжелая, опасная и важная.